Слава Україні! Друзі, дякую, що переглядаєте канал «Твій момент». Дякую за підписку, лайк та за те, що ділитеся своїми думками у коментарях. Незабаром День закоханих, День Святого Валентина. Тому в інтернеті все більше і більше з'являється різних святкових страв. Ось і я вирішила вам показати один із гарних, смачних рецептиків. Печиво у вигляді сердечок. Печиво виходить дуже ароматне, гарне, святкове і дуже-дуже смачне. Тож давайте приготуємо. Починаємо. У глибоку миску просіюємо 200 грамів борошна. Додаємо половинку чайної ложечки соди. Додамо дрібку солі та 1 грам ваніліну. На крупній тертушці натираємо мерзле вершкове масло 90 грамів. І рукою перемішуємо у крихту. Додаємо сюди цукор 20 грамів. Перемішуємо. Додаємо сюди кисломолочний сир 180 грамів. Розбили сюди одне яйце і перемішуємо. Кисломолочний сир у мене жирністю 5%. Вершкове масло жирністю 82%. Ви можете використати кисломолочний сир або ж вершкове масло якоїсь іншої жирності. Я думаю, тут не принципово. Вимісили тісто і відправляємо його у холодильну камеру на 20 хвилин. Силіконовий килимок притрушуємо борошном. З тіста знімаємо харчову плівочку і перекладаємо на борошно. Ділимо на дві частинки. Першу частинку тіста розкатуємо. Робимо все швиденько, щоб масло не встигло розтанути. Розкатуємо тісто тоненько, завтовшки приблизно 1-1,5 мм. Ось у мене є такі формочки, сердечка. І вирізаємо за допомогою формочок печиво. Тим часом духова шафа нагрівається до 180 градусів. Залишки тіста вимішуємо, розкатуємо і вирізаємо сердечка. Сердечка перекладаємо на деко. Трошки залишків тіста і тісто. Другу половинку накриваємо харчовою плівкою та ставимо у холодильну камеру. Духова шафа вже нагрілася, відправляємо туди печиво випікатися. Перше деко печива готове. Зверху воно біленьке, але знизу підсмажене. Звертайте увагу, яке воно знизу, щоб не підгоріло. Випікалося печиво 10 хвилин. Перше печивко куштує Назарчик. Як тобі, смачно? Мама. Це найкраща подяка, коли діткам подобається. Швиденько розкатуємо другу частину тіста. Беремо маленьку формочку і нею вирізаємо сердечко всередині кожного сердечка, щоб у нас вийшло ось так. Залишки тіста збираємо і знову розкатуємо. Відправляємо печиво у духову шафу випікатися. Пройшло 10 хвилин, сердечка спеклися. Тісто дістали з холодильника, розкатуємо його. Потрібно виробити усе тісто. Випікаємо третє деко. Воно ж і останнє.
Поки печиво допікається, кожному сердечку підбираємо свою половинку. Нижню частинку сердечка змащуємо варенням, не доходячи до країв. Тобто об'єднуємо дві частинки в одну. Рецепт дуже смачного смородинового варення є у мене на каналі. Посилання на нього я залишу вам в описі під цим відео. Печиво виходить немало. Варто приготувати. Дуже-дуже смачне. Гарно виглядає. Пористе. Хрумке. Обов'язково приготуйте. Дуже-дуже смачні валентинки.